вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забезнова, а на початку – коротко про головне. У центрі Миколаєва на вулиці Сінній трамвай збив жінку, яка загинула на місці. Відтепер жителі Миколаєва можуть відстежувати рух та кількість маршрутних таксі за допомогою мобільного додатку. Подробиці – далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві на вулиці Сінній трамвай переїхав літню жінку. Жінка переходила через трамвайні колії в непризначеному місці. Водій, помітивши пішохода, застосував екстрене гальмування і одночасно подав звуковий сигнал. Проте уникнути наїзду не вдалося, та трамвай протягнув колесами жінку близько 7 метрів. Як він об'ясняє? Два мальчишки бігали. Як він пояснює, два хлопчака бігали по вагону і один одного там копали. І він свою увагу звернув на них і в цей час рушив з зупинки. Бабуся ж переходила спереду під трамваєм в мертвій зоні внизу. Проходила. Він її не побачив, рушив. Далі нещасний випадок. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини події. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті осіб, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють особу потерпілої. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві біля парку «Народний сад» на перетині вулиць Потьомкінської та Першої воєнної зіштовхнулися автомобілі «Волга» та «Кія». Автомобіль «Кія» був припаркований на вулиці Першій воєнній. Водій почав виїжджати з місця парковки, направляючись у бік проспекту Центрального. Тоді відбулося зіткнення із «Волгою», яка рухалась у зустрічному напрямку. Полісмени, які працювали на місці ДТП, розповідають. Водій «Волги» в стані алкогольного сп'яніння, я так зрозумів, здійснив ДТП з водієм «Кія». Водій «Волги» після ДТП пішов далі пити горілку. Чоловік хотів по встрічній полосі проїхати, але не встиг. Я їхав 40 км. Більше десь не можна, нереально. Зараз пішов випив після ДТП, так, да. Так як є. Мені вже засчитали 130, тільки не знаю чому. Після можна, ну, говорити вже не можна. Ну, я цього не знав. Не знав вже, як пострадав. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмована пасажирка «Волги». Їй на місці події надали допомогу лікарі швидкої. Ділянку траси Н-14 Миколаїв-Кропивницький у районі села Востіяцьке тимчасово розблоковано до 20 вересня. Таке рішення ухвалила місцева громада після перемовин з представниками обласної влади та «Укравтодору». Подробиці ми дізнавались у голови Єланицької райради Василя Богданцева. Громада прийняла рішення зробити перерву. Ми готові до діалогу. Перерва буде до четверга. Якщо нам скажуть, що будуть робити, ми в четвер це говоримо громаді. Якщо робота буде, ми контролюємо вхід виконання робіт. Якщо робота не намічатиметься і не починатиметься, люди сказали, що знову вийдуть на акцію. Нагадаємо, що трасу люди блокували з 11 вересня. Вимога не забирати кошти, передбачені на ремонт цієї дороги, на інші об'єкти. Після перерозподілу Кабміном на ремонт цієї траси залишається 100 тисяч гривень замість 300 мільйонів. Чи перебуватиме новоодеський стрілок Олександр Євграфов під вартою всі 2 місяці, поки триває слідство? Ми поцікавились у його адвоката Інни Кузьміних щодо апеляції на ухвалу Центрального районного суду. Ні, апеляція подаватися на ухвалу суду не буде. А чому? Ну, така позиція нашої сторони. Клієнта вашого, так? Клієнта, так. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрілив із саморобної зброї по дітях, що грались поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан і Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. We'll be right back.
Нова опція для миколаївців. Тепер жителі міста можуть відстежувати рух та кількість маршрутних таксі за допомогою мобільного додатку «Сітібас». Подробиці дізнавалась наша знімальна група. Розробку мобільного додатку ініціювали представники громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Він знаходиться у вільному доступі в мережі інтернет. Поки що програма адаптована тільки для Android. Я вважаю, що нема нічого досконалого, але, мабуть, це найкращий, по-перше, він перший мобільний додаток, а по-друге, це найкраща програма, яка сьогодні існує у нас в місті Миколаєві, тому що є програми комп'ютерні, ну а це також комп'ютерна, але і з можливістю встановлення на смартфон. Стежити за маршрутними таксі стало можливо завдяки встановленим на них GPS-трекерам. По GPS-трекерам, ви знаєте, що міський голова поставив задачу 100% встановити GPS-трекери. Всі GPS-трекери встановлені. Інспекція наша, наші спеціалісти проїхали, перевірили. Зараз видали, ви, напевне, бачили, кожен перевізник закупив наклейки, які підтверджують, що є GPS-трекер. Додаток дозволяє подивитися всі міські маршрути на мапі та рух окремих автобусів. Ось 21-й автобус від'їжджає від зупинки, він є на додатку. Ось 56-й, він є на цьому мобільному додатку. Є можливість прокладати маршрут з пункту А в пункт Б, порахувати кількість рухомого складу на ньому. Як вони рухаються, можна взяти, обрати декілька маршрутів, наприклад, от 44-й, скільки тут машин. Де вони знаходяться, як вони рухаються. Активна, ну, ярко-червона – це активні ті, які зараз в русі. Не світло-червоні – це ті, які ну, на зараз не знаходяться на маршруті. Програма, яку я тільки що вам показував, презентував, працює. Вона показує автобуси, які рухаються по місту. Ми бачили ті маршрути, які маршрутні транспортні засоби, які під'їжджали, від'їжджали від зупинок, вони зазначаються в цій програмі. Після завантаження та установки мобільного додатку, при його першій активації на екрані з'являється інструкція, в якій користувач зможе більш детально ознайомитися з опціями додатку. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Арбузинській загальноосвітній школі номер 2 імені Тараса Шевченка відбулось свято фізкультури та спорту. Для учнів 4-х класів організували веселі старти та спортивну вікторину. Школярів поділили на 3 команди за кольорами манішок. Перший конкурс – біг з невеличкими перепонами. Наступне завдання – також на швидкість, але з ускладненням. У наступному конкурсі переможця визначили долі секунди. І знову біг з перепонами. На черзі перетягування канату. У змаганні між зеленими та жовтими перші перемогли за 15 секунд. У протистоянні жовтих та червоних перевага кілька разів переходила від однієї команди до іншої. Боротьба тривала 1.5 хвилини, жовті програли. Фізична частина змагання завершилася. Надалі командам запропонували продемонструвати обізнаність у світі спорту. За кожну правильну відповідь команди отримували фішки. Що таке біла олімпіада? Біла олімпіада. Зімня, правильно. Який м'яч найважчий, який найлегший?
Іван Боровий виступав за червоних. Школяру сподобалась вікторина, де він здобув команді не одну залікову фішку. На два випроси. Що футбол і що у футболі 11 чоловік грають на полі. Мені подобалось бігати і передавати естафети. Продовжуємо популяризувати здоровий спосіб життя. Сьогодні ми приїхали до Арбузінської ЗОШ, провели дуже гарний такий захід, спортивний, дітки всі енергічні такі, все пройшло, ну супер, мені дуже це сподобалось. Медалі, грамоти, подарунки школярам та бібліотеці. Таким було завершення спортивного свята для учнів Арбузинської школи номер 2. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.